Пекарі на місці борошно є, устаткування працює. Підприємство «Урожай» з початку повномасштабного вторгнення не зупиняло свою роботу ні на день. Адже їхні вироби були чи не першим, що шукали містяни, прийшовши у магазин. Як зазначають на підприємстві, найважчими були перші кілька тижнів з початку вторгнення. Хвилювались як щодо сировини, так і з приводу того, чи доїде продукція до деяких населених пунктів. Та хоч через порушену логістику та нестачу деяких продуктів довелося урізати асортимент здобних булочних виробів, постачання хліба не припинялось. Окрім стратегічної важливості хліба як продукту, під час повномасштабного вторгнення його наявність на полицях стала своєрідним заспокійливим для населення, кажуть пекарі. В той момент, коли ми доставляли продукцію, на полицях він появлявся, ми бачили спокій в глазах наших містян. І це гріло нас. У нас з області багато їздять. Ми організовували транспорт, який привозив з цих співробітників з Юрківки, з Таврійського, яке зараз під обстрілами. Вони по сей день їздять і вони не полишають роботу. Станом на кінець липня збитки, спричинені пожежами на полях внаслідок ворожих обстрілів, за попередніми підрахунками, становлять близько 50 тисяч тонн зернових. Однак в області запевняють, це не порушить продовольчої безпеки регіону. Хліб буде у нас в регіоні за 250 тисяч тонн тільки продовольчої пшениці на неокупованій частині, плюс минулого року 170 тисяч тонн, це там на 3 роки нам вистачить, тому щоб не всім турбався. Загальноукраїнська ситуація ще краще. Міністерство аграрне покращує прогноз з 60 мільйонів до 65-67 мільйонів тонн. Тобто, ну, ви розумієте, що це обсяг, ну, достатній. Щодо цін на хлібопекарські вироби, то з початком Великої війни в Україні вартість борошна, яке є основною складовою, навіть знизилась. Але збільшення логістичних витрат перекрило цю різницю. В ближайше час не зросте, тому що борошно достатньо, збут трошки знизився, тому буде ринкова конкурентна війна за споживача. І тобто я вважаю, що ціна не виросте, якщо не буде якихось значних змін. Вистачає хлібопекарської продукції і на волонтерську діяльність. Свіжу випічку та хліб поставляють на фронт, в гарячі точки області, дитячі будинки, інтернати та надають вимушено переміщеним особам. Марина Клюєва, телеканал МТМ,